які Великдень в Україні без Пасхи і писанки. А найкращі писанки – це писанки, зроблені власноруч. Мистецтво створити писанку своїми руками навчали усіх охочих у військовому містечку Липники. Захід пройшов за ініціативи Західного регіонального представництва Всеукраїнського міжконфесійного релігійного християнського військового братства, командування окремого полку зв'язку та 58-го будинку офіцерів. Майстер-клас для військовослужбовців та їхніх родин зібрав чимало людей, які прагнули навчитись цій традиції наших предків. Ось у нас, бачите, писачок. Малюємо лінії, які, наприклад, симетрично ми хочемо. Нам потрібно поділити власне симетричне яйце, наприклад, на 4 частини. Наприклад, ви бачите, в мене така собі квітка вийшла, але симетрична. Починати потрібно від найсвітліших кольорів до найтемніших. І спочатку ми кидаємо фарбу, це така вже техніка. Спочатку ми кидаємо фарбу, а потім вже цю частину яйця ми замальовуємо воском. Малюємо ми бджолиним воском, тому що він краще замальовує і потім не відлітає, коли ми кидаємо фарбу. Звісно, ми пробиваємо теж, як ми раніше вже робили, робимо одну дирку, пробиваємо шприцом і звідси виливається білок з рудком. Впродовж декількох годин усі учасники майстер-класу опановували техніку писанкарства. Без власної красивої писанки не залишився ніхто. Найсумлінніші учні – дітлахи. Можна не сумніватися, промисел наших предків жителі військового містечка не забудуть і не втратять. Бо мешканці Липників, як виявилося, вправні господарі і талановиті митці. Це засвідчила виставка народної творчості, ініціаторами якої вони і стали. І ось ми вирішили, що показати своє мистецтво саме до свята, саме до Великодня могли би всі жителі нашого містечка і, крім того, військовослужбовці. Люди мають шикарні таланти. Вони вміють і в'язати, і вишивати. Військовослужбовець Зіночка зробила 4 пори року, тобто літо, весна, і ось тут зима і осінь. Вона вдягнута вже із передничком. Про свої роботи їх автори розповідають із задоволенням. Зізнаються, рукоділля займає багато вільного часу, однак додає наснаги та гарного настрою. Ну, я вишивала і десь протягом місяця. Робота мене захопила, стало цікаво, кінцевий результат. От. Є картинка по ній, вишиваєш, і цікаво, яка вона в кінці вийде. Можна сказати, що картинка оживає. На ній зовсім інакші краски робляться, і от вийшли такий от результат роботи. Моя картина моє натхнення для роботи на кухні. Приємно дивитися і дивитись, наскільки це праця, бо нитками трошки є важче вишивати, чим є бісером, бо там кожен хрестик, помилишся не так. І хочеться, щоб діти гордилися мамою. Виставка творів військовослужбовців триватиме усі великодні свята. Не умине величне християнське свято і солдатів, які, виконуючи свій військовий обов'язок, опинились далеко від рідної домівки. Де надаватися можливість військовослужбовцям, ті, що дислокуються в Липниках, прибути сюди до каплички, тут провести, приймати участь в заходах. Зимня вода, храм називають там, в селі Зимня вода, Давидів, храм в Давидові. Надаватися час, щоб можна було поспілкуватися. Надається час до цього, що на сповідь. Відводимо людей, щоб вони могли теж саме поучаствувати в цих заходах. На солдатському столі обов'язково буде паска і ковбаска, а у декого і власноруч розписана писанка.